Зо з числами поведзене на 13-м змаганню з руського язика участували 22 школяри з 8 школ, де ще руський язик учив порядний або виборний настави. Шицькі школяри указали високий уровень знання і додзелені 16 дипломи. У 8-х класах було 4 перші места, 3 другі і 2 треці, а у 7-х класах 3 перші і по 2 другі і треці места. За 17 годами я знаю найбільше бодів освоєння у 8-й класі. Але главном єст нарим туша дешка руша от 17 до 14 бодів, та від що береги перше місце, друге і третє. Пририхтували ми, що може би зміша зня, але туша пририхтуємо і за закінчуючи іспит, та від ка попри змагання зміша так відно нараз, та від згодніше. Як оцінюєш тут змагання, які питання були? Питання були дуже тяжкі, тому що мені навикли на такий спосіб питання, але знайшли ми ще. Були тяжкі і тому, що були їм обширніші питання. Обширне питання, повезме, що стоїше з вецей віречення, і то так у школяра затримало, а відвід був, повезме, єдноставний. Змагання окреме значне за школяру 8-х класах, торім боди освоєні вчера на републічним змаганню, бар значні за упис до жаданої середньої школи.